Донецька команда «Явір Олімп» взяла дуже високу планку на чемпіонаті України з футзалу «Ю-15 Вища ліга», який нещодавно відбувся у місті Дніпро. Юні смілянок просто таки розгромили суперників. У 4 матчах забили 39 голів, тож після першого туру вони повернулись беззаперечними лідерами. Такими успіхами своїх старших товаришів дуже пишаються юні футболісти клубу. Я займаюся футболом 6 років, і я слідкую за нашими пацанами, які грають в Ю-15, лідирують в чемпіонаті України. Мені дуже подобається їхня гра, я слідкую, кожен день намагаюся якось проаналізувати гру і допомогти нашим ігрокам. Я займаюся футболом 5 років. Я теж слідкую, як грають Ю-15. А де ви саме слідкуєте? Онлайн. Мені 11 років, я займаюся 5 років на футболі. Мені подобається футбол. Я теж тренуюся своїми друзями і стежу онлайн відео. За старшими, так, за старшим. Товаришами. Хлопці і на камеру продемонстрували елементи тренувань. Здавалось би, звичайні рухи. Але саме так і загартовується майстерність футболістів. Твердять, в клубі їх змалечку привчають викладатися на повну. Я готовий тренуватися і досягти більше, ніж вони даже. Я відвідую тренування 3 рази в тиждень. А чим саме тобі футбол подобається? Бити, бігати. У нас бувало, що ми тренувалися перед турнірами, тут в залі, і на дворі тренувалися, і тоді на турнірах виступали. Майже кожен день, так? Почти, так. Да. Ну, а взагалі футболом займатися важко? Да, можна сказати. А тренер дуже вас мучить? Ні, нам кажуть вправи, які робити, там, типа, бити поворотом, гуляти в квадрати. Відроботуємо всякі паси, удари. Ти це все мужньо витримуєш? Да. Не важко? Та ні. Поки юні гравці тренуються, Віталій Прудніков, як головний тренер команди, розповідає про деталі участі своїх вихованців у чемпіонаті України із футзалу Ю-15 Вища ліга. Пишається, що вдалося завдяки спільним зусиллям пройти без поразок перший тур чемпіонату. Хотілося б відзначити нашу старшу команду Ю-15. Це перший виступ на такому рівні в вищій лізі. Команда досягла максимального результату після першого туру, вигравши 4 матчі з дуже впевненою грою. Всі спеціалісти відзначили, що одна із самих сильних команд в чемпіонаті України після першого туру. Будемо надіятися, що другий тур, який відбудеться у нас в Білозір'ї з 20 по 23 грудня, теж буде насиченим на голи, і надіємося, що наша команда підтвердить статус фаворита. Так що нам потрібно буде зіграти із командами з верхньої частини турнірної таблиці. Це командою з Дніпро, командою «Ураган» Івано-Франківська академія футзалу. Будемо надіятися, що в цих матчах наші футзалісти проявлять себе. Це вже не вперше вихованці футбольного клубу «Явір Олімп» показують високі результати на престижних змаганнях. Ми хочемо, щоб всі наші хлопці досягали максимальних результатів, але це залежить від багатьох факторів. Перш за все, залежить від майстерності футзалістів, футболістів, які своїм талантом, своїм працелюбністю своєю доказують, що вони можуть грати на самому високому рівні. Звичайно, всі діти не можуть на високому рівні пройти весь сезон. Але талановиті діти у нас є, талановита молодь, і це саме головне. А, звичайно, тренери, ми працюємо з усіма. Так виходить, що підбирається така талановита молодь, таке покоління молодих гравців, де ми досягаємо максимальних результатів. Були зіркові, наше основне завдання наше виростити гарних футзалістів, професіоналів, які в майбутньому будуть професіонально представляти нашу Смілу, наш регіон в професійному футболі, професійному футзалі, так як це зараз показують наші зірки
такі, як недавно показували, як Олександр Ковпак, як Ваня Петряк, наші смілянські вихованці. Хотілося, щоб з цього покоління дітей теж виросли професіонали, які будуть прославляти наше місто, будуть прославляти нашу футбольну футзальну школу, іменно смілянську. Наразі юнаки клубу «Явір Олімп» на чемпіонаті України з футзалу «Ю-15» Вища ліга захищають честь Смілим. Тож Віталій Прудніков дуже вдячний за підтримку керівництва міста. Хочу відзначити, що, мабуть, вперше міська влада і, зокрема, міський голова Сергій Васильович Ананко, депутат Черкаської обласної ради Юрій Сегеда, так тісно опікуються командою, і ми відчуваємо підтримку і фінансову, і моральну, і настроєні всі на дуже гарний результат. Я теж хочу подякувати і управлінню освіти, молоді і спорту, і відділу молоді і спорту нашого Смілянського виконкому. Всі включилися, всі підтримують нашу команду, і це ми відчуваємо. Оскільки ми вже бачимо і трансляції, бачимо, іде прямий ефір, і ми бачимо, скільки переглядів набирають наші ігри. І будемо надіятися, що нашою домашньою ареною буде Білозір'я, оскільки ми всі дуже мріємо про те, що у нас у Смілі буде сучасна арена, де буде футзал на високому рівні, європейського рівня. Ми всі надіємося, що проєкт, який міська влада і особисто мер міста підтримує, і підтримують його всі, це побудова сучасного, надсучасного спортивного комплексу на стадіоні «Юність» із сучасним стадіоном. Ну, а для мене, для футзаліста, основне – це сучасний спорткомплекс, який вміщав би достатню кількість глядачів і пройшов атестацію для проведення всеукраїнських чемпіонатів клубків України, європейських змагань. А це потрібно, для цього потрібно пройти стандарти, які стосуються розмірів зала, що стосується глядацьких трибун, інфраструктури, приміщень усіх. Ми дуже надіємося, тому що наше місто, воно проявляє себе на всеукраїнському рівні як місто футзальне, і по рейтингам минулого сезону «Явір Олімп», який виступав у категорії Ю-11, Ю-13, Ю-14, ми досягли дуже високих результатів і посіли друге місце серед всіх українських команд в сумі, я маю на увазі. Ну і цьогоріч Ю-15 футзалісти показують дуже високі результати. Маємо надію, що Білозір'я нас прийме, і маємо надію, що нас підтримують наші глядачі на цих іграх. Нагадуємо, що наступний тур чемпіонату України з футзалу відбудеться 20-23 грудня у Білозір'ї. Запрошуємо смілян підтримати своїх.